Я хотіла нашу розмову розпочати із прес-конференції Путіна. От буквально, поки ми з вами записуємо це інтерв'ю, вона наразі триває. І що вже відомо? Поки ведучі почали йому задавати, знаєте, такі узагальнені питання, на екран виводять незручні запитання по типу: чому ваша реальність розходиться із дійсною? Як можна приїхати до Росії, про яку розповідають на Першому каналі? За що наша країна бореться в Україні? Чому, переїхавши до Криму, мобільний зв'язок вмикає роумінг, адже це Росія? І коли мобілізованих відпустять додому? Ну, бачимо ми такі повідомлення. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, як взагалі таке можливо? Це що, які це хакери, чи це якась підстава всередині Росії? Ну, по-перше, перед тим, як безпосередньо про зміст прес-конференції казати, я хотів би сказати про дві речі. Перша річ – це ступір політики в Сполучених Штатах і, будемо так казати, зростання ризиків щодо рівня, збереження рівня допомоги. Путін сприймає як своє посилення, і тому деякі відповіді, які я буду потім коментувати, вони пов'язані саме з цим посиленням. Тоді як журналісти, які задають питання, ну, звісно, що вони дещо стримані, але їх підсилює саме те, що українська армія дуже потужно йде в відіграє потужну роль в цій війні, і вони сподіваються, десь приховано сподіваються на те, що це їм надає сил трішечки більш жорсткими бути зі своїм президентом. Але зрештою, Путін вважає народ Росії бидлом, і він продовжує це робити цинічно і нахабно, і цього абсолютно не соромиться і цього не робить цього таємницю. І зрештою він хоче мати бидлом український народ, тому що він сказав під час цієї прес-конференції, він же сказав, що Революція Гідності – це державний переворот. Да? Він сказав, що американці на це витратили 5 мільйонів, здається, да, чи 5 мільярдів, можу помилитися, да, доларів. І Путін оперує усіми цими речами. Ну, я б сказав би, це його заготовки, бо він завжди оперує заготовками. Він не володіє такою реактивною реакцією, да, на різноманітні речі, які відбуваються. Тому він намагається неприємні питання або ігнорувати, або якось обходити дуже плавно, тому що він не вміє реагувати, його моторика, психіка, стан його, він не дозволяє йому реагувати на ці речі. І тому, власне, з того, що я б вважав би найбільш вагомим з того, що він сказав, це перше – це те, що він сказав, що він дотримується первинних цілей війни проти України. А саме він зазначив: денацифікація, демілітаризація і нейтральний статус. Саме це дозволяє сказати, що Путін хоче мати українців за бидло, за таке ж саме бидло, яке до стану, до якого стану він довів російське населення країни Росії. Да? І для нас це чіткий сигнал, що Росія буде продовжувати війну, Росія буде вбивати українців стільки, скільки буде можливим для Росії. І Росія буде робити все за сталінським принципом – вичавити або вбити тих, хто буде непокірний, заслати в концтабори і далі зробити перенаселення, так би мовити, українців, заслати, поселити їх кудись там на дуже-дуже далекий схід, в якісь дуже землі, будемо казати, не такі, які дозволять розвиватися, да? А сюди, на території України, заселити там
там я не знаю кого там, кого він схоче, хто буде більш васалами такими слугами, безропотними, будемо так казати, хто не буде чинити опір і буде дивитися, заглядати в рота своєму цареві. Да? Ось це... Я перепрошую, а все ж таки я уточню. Скажіть, але в принципі, от в цілому, як таке можливо, що Путін дає підсумкову прес-конференцію, так, і є ці, ну, якби ми ж раніше бачили всі ці прес-конференції Путіна, і там не лунало ніколи незручних питань, а тут ці питання, ну, якби виводяться на екран, тобто тут чим, що тут ви бачите? Як таке, ну, як таке могло бути? Ну, дійсно відбулися певні зміни в частині суспільства, певні зміни. Тобто це було так, значить, заплановано, я правильно розумію вас? Так, безумовно, що ці питання, які є незручними, які там з'являються, це такий, ну, я б сказав би, це такий ще прихований, дуже такий, ну, я б сказав би, нестійкий, невпевнений опір, який намагаються в суспільстві розвинути. І, ну, журналісти, як люди, які завжди на передовій, вони намагаються це підтримати. Наскільки це буде непокора, ну, поки що сказати дуже важко, тому що... Російські журналісти намагаються підтримати опір? Російські журналісти, принаймні, намагаються зробити ситуацію такою, що щоб Путін відчував себе незручно, щоб Путін почав реагувати на, скажімо, те, що вимагає, ну, що хотіло би суспільство, да? Ну, наприклад, питання мобілізації, наприклад, він же відповів, що лише, ну, що півмільйону буде до кінця року набрано. Ну, а зараз вже 486 тисяч звітують, да? Але прихована мобілізація, вона була, буде і вона буде тривати і розвиватися, набирати оберти. Більше того, Путін же думає зараз вже про вибори, а і журналісти, і ті, хто надсилають питання, вони цим так само намагаються скористатися, да, що перед виборами продемонструвати, ну, якусь більшу відвертість. Тому ситуація, ну, насправді вона не є для Путіна ані катастрофічною, ані якоюсь такою, щоб він вважав, що він не приборкає цю ситуацію. Тому він спокійний тут і він зараз... Ну, влада його, єдиний момент в 23-му році, коли він відчув жах, це був намір Пригожина піти на Москву. Да? Тоді дійсно Путін дуже перелякався і, власне кажучи, він дуже, ну, був у дуже такому пригніченому стані. Але це було кілька днів і потім, особливо після того, як він розправився з Пригожиним, Фактично для Путіна зараз не є питанням приборкати в ситуацію в Росії. І тому він, ну, фактично, він може ігратися з цими питаннями, до речі. Да? Звісно, що багато чого відбувається, ну, так би мовити, не так, як він хотів би, да? щоб він хотів би такого поклоніння, щоб він хотів, щоб, ну, фактично була всебічна підтримка і таке інше. Але, ну, люди ж, хоча, дивіться, зараз станом, от станом на зараз, да, от просто є такі дані Мінсоцполітики російської про те, що 1,75 мільйони посвідчень видано тим, ну, людям, які пов'язані були з війною. Це можуть бути або вояки, ветерани війни, або члени їх сімей. Тобто 2 мільйони людей майже вже так чи інакше пов'язані з війною. Далі. Близько 700 тисяч, там 750 з хвостиком, я точну цифру не пам'ятаю, ще замовлено таких посвідчень. І зараз же відомо, що росіяни не забирають навіть трупи, не зацікавлені
забирати своїх морців з поля бою, тому що так вони з безвісті пропали, да, і певний час вони зависають між там небом і землею. До речі, не тільки сім'ї зараз звертаються в суди і намагаються довести, що їх представник їх сім'ї загинув, да, на війні. А й навіть командири російських угруповань, командири відповідних підрозділів звертаються через суд, щоб довести, що ті чи інші люди загинули. Чому? Тому що так же вони з некомплектом воюють, вони продовжують воювати з некомплектом. І коли людина вже загинула, а замість неї нікого не присилають, то це б'є по здатності підрозділу, по його життєстійкості, так би мовити. І тому ситуація, вона потрошку погіршується, в принципі, для російських угруповань. І безпосередньо це надає підстави суспільству трішки піднімати голови. Ну, і ми бачимо це на чисельних випадках. Я просто згадаю кілька таких, які їх десятки таких випадків в угрупованнях. Ну, зокрема, на початку листопада відбувся в Криму в угрупованні, в російському, взагалі нечуваний випадок, коли мобілізовані забили до смерті заступника командира полку. Да? І цей заступник командира полку через кілька днів в лікарні в Сімферополі помер. Це відомий випадок. А ці мобілізовані, вони переодягнулися в цивільний одяг і просто втекли зі свого підрозділу. Другий випадок – це в окупованому Бердянську, коли офіцер повітряно-десантних військ просто пристрелив солдата, який щось йому там не так сказав. Да? Тобто оці, я не хочу, щоб це сприймалося як поодинокі випадки. Це випадки, яких десятки, і які відображують стан напруження, який існує в угрупованнях. Цей стан надзвичайно потужний. Далі, навіть якщо ми подивимося, а це треба робити, аналізувати, різноманітні, скажімо, передачі, які готують пропагандисти.